Коротше, така історія. Успішно угробив я таку залізяку. Ой, ну як угробив? Частково. Ось така. Там серійний номер хтось замазав. Є пломба. Кажуть, по гарантії, мабуть, не піде. Так що будемо розпломбувати, пробувати і самі ремонтувати. Тут є спецінструмент для ремонту. О, зараз будемо ремонтувати. Подивимося, заліземо йому в душу, подивимося, що там робиться, що йому не вистачає в цій житті. Така фігня. Коротше, далі буде.